в останній час я роблю більш фігуративні роботи, але колективний розум вибрав абстрактно. Ну, це абстрактно, ну, її теж можна назвати фігуративно. Тут можна побачити і землю, і небо. Це вже не абстракція. Ну, це перший досвід в такому плані. Ну, я знаю, це салют. Салют перемоги. Це повинно бути щось життєстверджуюче, я так розумію. Вибрали саме цю, і це присвячений Гріневальській битві 1410 року. Мрія художника, щоб люди від побаченого яскравого надихнулись на свою яскраву якусь дію. Ну, ось так, мабуть.